після прес-конференції були подані запити, і все-таки ми добились того, що, щоб створили робочу групу і провели, скажімо так, розслідування і на відповідність головного завідувача відділення онкогематології і також станції переливання крові мали цих людей перевірити на відповідність. Ну, ця робоча комісія досить відпрацює. Вчора там заявили мені, що через 2-3 дня буде закінчена, ну, якби розслідування. Я вам можу вже, я вже бачу, як вони, ну, так як вони громадськість не запросили, батьків не запросили, нас не запросили. Я вчора показувала, не запросили. Візьміть документи, не хочу. Кажу, візьміть от допуск, після, допуск, після, як людина допуск здавала на ГПТЦ і після поступлення до вас. Купа документів, мені не цікаво. Вони зберігають рука руку миє, і значить, я думаю, що це буде. Я думаю, що вони винен назначать донорську кров, апаратуру. Хоча я вам хочу сказати, є досягнення. Я вчора розмовляла з департаментом фінансів, виділені кошти, і буде куплено також по програмі, навіть область на це кошти не затрати. Міністерство охорони здоров'я по програмі дасть апарат, нормальний апарат, який буде антитіла визначати. Ісла. Архітектор, розумієте? І на розхідники гроші знайшлися. Тобто все знайшлося. І гроші знайшлися, апарат зараз буде. Є результати, буде апарат. І банк крові навіть створять. Так як ми казали, ви пам'ятаєте. Так як це робиться в Охматдиті, тобто банк крові при дитячій лікарні, щоб були перевірені донори, щоб їх перевіряли на ПЛР. Ліпше тому батьку заплатити тих 5 тисяч на 10 донорів. Чим потім платити 65 тисяч євро. Але це ідеальний варіант 65 тисяч євро. Я хочу, щоб ви розуміли, що гепатит С не лікують за державні кошти в Україні. На всю Вінницьку область аж 10 людей в рік виділяється коштів аж на 10 людей. І то це застаріле лікування. Вчора мої колеги, які лобіюють керівника Вінницької обласної дитячої лікарні Паненко, я навіть не знала прізвище його, ну вже знала. Ми думали, кажуть, це політичне замовлення. Люди добрі, я за дітей. Я не хочу нікого там поставити, в мене немає ніяких інтересів. А вони вбачають в тому, що от ви хочете зняти. А як же ж його не зняти? Ну, хто за це все відповість? Хто за смерть дітей відповість? Хто відповість за, чому діти мають здоров'ям розраховуватися і розраховуватися деколи життям? І вони говорять про те, що там почали деякі колеги казати, ви не по процедурі запит подали. А яка тут процедура? Я, до речі, по процедурі подала. Начали про регламент мені розказати там з комісії законності. Тут важливіше там політичні в'язні, важливо. А на що нам ваші діти? Бо там ще по харчуванню одна жінка, ну депутат теж виступила, щоб профінансувала районні ради, що не всі районні ради хочуть харчування в школах. Тому що це теж, я вважаю, геноцид нації. Тому що, якщо немає харчування в школах сільських, щоб ви знали, деякі діти тільки в школах їдять. І не снідають, і не вечеряють, бо нема грошей, або безвідповідальні батьки, або ще щось, або ще щось. Ні, давайте ми тут поговоримо, попіаримося про висловлення недовіру Кабінету міністрів півсесії, розумієте? І про політичних в'язнів решту півсесії. Хоча, до речі, вчора дуже продуктивна була сесія, 59 питань прийняли, але суть не в тому. І от у вас, вони кажуть, немає медичної освіти, ви оперуєте такими поняттями, ви нічого не розумієте. Я вам, у вас міжнародна освіта. Так, в мене міжнародна освіта. Я закінчила в Брюсселі інститут, MBA, кандидат економічних наук. Ну вибачте, я це питання зуби з'їла. Я його знаю, вони не знають. Основні гепатологи України не знають того, що я знаю. Тому що я була в Німеччині, я була в Франції, я була в Америці, і я особисто вела переговори з цією компанією Gilead. Вони навіть не знають, що таке є. Яка створила унікальні ліки, які існують з жовтня 14 року, затверджені FDA системи Америки, які унікальні, але на цьому спекулюють фармкомпанії. Ці ліки коштують в Америці 100 тисяч євро, їх собівартість 100 доларів. Одна таблетка 1000 доларів. Про таке лікування ми можемо тільки мріяти. У нас таке тяжке лікування, 5 років лікували, чули? 5 років. Це інтерферон. Ви лікували, я 5 рецидив. Це пігазіс, це такі страшні анемії у дітей, діти не витримують. І ефективність, я вам вже розказувала, дуже маленька. Зараз є ліки 98%, оці за 65 тисяч. Я знайшла їх в Франції за 50 тисяч, це саме дешевше, за 50. І навіть провела переговори з компанією, вони погодили взяти нашу дитину, бо дітей зараз цими ліками
наші діти перші в світі, яких лікують цими ліками в Німеччині і в Америці. Тому що воно ще не дозволено для дітей, але в них безвихідна ситуація. Наші діти її будуть лікувати теж. В рамках клінічних досліджень. Якщо Бог це клінічні дослідження. Ну я провірила на дорослих. Я вже знаю, є проліковані в Україні люди цим препаратом, одиниці, бо це шалені гроші, які ніяких побочок. Ніяких, тільки трохи там волосся попадає. Ну тут таке діло, ніяких. Це ж діти так само невідомо. А для дітей це вони в рамках клінічних досліджень. Але що робити Барабанові? Їй треба срочно пересадку костного мозку. Вона вже здорова, 3 місяці, я маю на увазі, гепатита немає. Вже 3 місяці вилікували. Її досліджують, кожен день кров здають. Вона, наші діти вінницькі будуть. Дослідження світового рівня, де проходять тільки 200 дітей, воно дуже швидко плине, тому що його зараз зацеліться дослідження. Розумієте? Але це теж гроші. Безкоштовно вони погоджуються деколи лікувати, але це треба 9 місяців там бути. А за що жити? За що жити? За що жити? Тобто це мені говорять, що я медично не підкована, що я міжнародник, я за дітей, а ви хто? А ви що прикриваєте один одного тут? Коли нарешті ця справедливість, жоден лікар, є лік, ви нам обезглавите медицину Вінниці, не буде кому лікувати. Та черга вистроїться, стільки нормальних є лікарів порядних. Ну ви знаєте, наш порядний же ж не любить. Нас же ж любить таких наглих і таких, розумієте? Черга вистроїться, не будуть вони обезглавлені. Треба зробити висновки, люди мають відповідати. В Торканівці дитина померла від апендицита, це мій округ. Ви ж чули, і по СТВ, і 1+1. Думаєте, хтось відповів? Так що сказали? Ні. Самі поздно обратились. Поздно. Мама винна. Батьки винні. Всі винні. Обладнання, донорська кров винна. Мало того, донорську кров передають і в зону АТО. Змієте, тобто... Вінницької АЕТ на 2 мільйони передають. А потім кажуть, що наші атовці інфузійні наркомани, розумієте? Потім говорять, що вони там невідомо чим займаються. Їм легко кров передали, залили їм, розумієте? Мало того, якщо провірити кожного громадянина України, це епідемія. Кожен десятий, за висновками ВОЗ, 3,5 мільйона людей хворі гепатитом А, Б і С. За нашими висновками, у нас на обліку в Україні 24 тисячі стоїть. Вінниці тисячу, яку й 10. Множте на 20 чи на 30. Розумієте? І вони говорять про те, що це політичне замовлення. Люди добрі, я нікого не лобіюю, мені нікого на тій посаді потрібна нормальна, порядна людина, мені треба, щоб припинилися. Він же ж, ну, головний лікар Вінницької обласної дитячої лікарні. Він же знав про це. 2 роки знав. І нічого не робив. Це халатність, халатність. Невідповідність займеним посадом, невідповідність. І тут я винесла питання, щоб на сесії ми розглянули звільнення головного лікаря від Вінницької обласної ради. Що там почалося? Вінницької обласної лікарні, що там почалося? Кінець сесії, всі втомлені. Але це одиниці. За це засування робочої групи проголосували депутати. Мене підтримали. Я хочу сказати, що мене підтримують. Коли я вийшла на першій сесії,